В Івано-Франківській асоціації учасників АТО роздавали нові квартири. Четверо щасливчиків стали власниками трьох двокімнатних та однієї однокімнатної квартири. Людина, яка перебувала в 80-й автомобільній бригаді, пройшла Луганське, Артемівське, дружина, двоє дітей, проживає в гуртожитку і має дитину інваліда по зору. Людина, яка заслуговує цього. Абрамик, прошу долучитися. 30 березня якраз у сина Петра день народження, тому це найкращий подарунок його дитині. Так само щасливим майбутнім для трьох дітей забезпечена сім'я Петра Соломки, який продовжує службу у Пісках. Важко, ми знімаємо квартиру. Я виросла в інтернаті тут, Франківського горника. Познайомилася з чоловіком, тут в Франківську теж торгувала на ринку. Ну важко було, дуже важко. Отак він пішов в АТО, так, а тепер другий раз підписав контракт, теж пішов. Бо там його побратими, що вони разом навіть є, що служили в армії разом. І дуже нам важко дуже, бо його нема зараз, я все сама, в мене нема підтримки. Батько трьох дітей, який з дружиною проживає у малосімейці площею 14 квадратних метрів, Володимир, теж тепер отримав новеньку двокімнатку. Ну, на квартиру я чекав з 89-го року. Побратими зробили мені такий подарунок, такий сюрприз, що я такого не сподівався, я їм дуже вдячний їм за таку велику роботу, яку вони роблять. Володимира Макара також нагородили пам'ятною медаллю за звільнення міста щастя. І останню однокімнатну отримала сім'я Фриїшинів. Чоловік Богдан воює, а дружина стала волонтером. Це ті люди, які, власне, заслужили своєю працею, своєю відданістю батьківщині. Це ті сім'ї, які насправді цього потребують. І я знаю, що багато людей, не розуміючи цього проєкту, можливо, звинувачують нас у якомусь несправедливому розподілі. Але знову ж таки хочу сказати, що ми ставимо перш за все за мету справедливо розподілити ці квадратні метри між тими, хто насправді цього найбільше потребує і не має змоги самостійно забезпечити свою сім'ю. Для власників новеньких квартир це було сюрпризом. Загалом це вже 31-ша подарована квартира учасникам АТО Прикарпаття. Василь Андріїв наголошує, що до виділення коштів для проекту «Житло воїнам АТО» не долучалась ні Івано-Франківська міська чи обласна влади, ні будь-яка інша державна установа. Але більше квартири таким способом роздавати не будуть, а започаткують зовсім інший соціальний проект. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».